Тут ангели чудяться, рожденного бояться, а лисої трясеться, ося смутно паситься, а стрілі прячуть, плоти Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. А пастирі вікном прибігають, і як оцаря своєго витають. Тут ангели чудяться, рожденного бояться, а лисої трясеться, ося смутно паситься, пастирі прячуть, плоти Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Вінчуємо вам нині, усі добрі люди. Нехай Божа поміч завжди з вами буде. Нехай тої днини, кожної години, Бог благословить, біда хай загине. Щастя, здоров'я, достатку, благополуччя на многі і благі літа. Нога